Олександр на родини з 4 людей щодня набирає більше 20 літрів. І це лише питної води. Така вода оця доочищена, хороша, в принципі. На неї можна їсти, варити, можна пити. Сам вкус її, те, що ми купуємо в магазині, у неї якийсь вкус не той. Тобто якісь там добавки, мабуть, є, я не знаю точно. Ну, а ця дуже, ну, вона нам набагато вкусніша. Систему очищення за рахунок міжнародних партнерів встановили на одній зі свердловин. Її пробурили у густонаселеному районі. Тепер тут люди набирають і питну, і технічну воду. З мисочки в мисочку. Якоюсь злили, якоюсь попрали, потім вилили. Ну так. То вже звикли. В Дніпро їздимо попрати, скажімо, до родичів. Бо машинку не хочеться псувати. Більше 2 місяців у Марганці крани сухі. Через підрив росіянами Каховської ГЕС у громаді повністю зупинене централізоване водопостачання. Та хай вони пощезнуть пошвидше. Одне бажання. Так що так. Виправдання є? А яке виправдання? Яка територія залишилася без води? Ну ж без води, а тим більше і угіддя сільгосподарські теж страждають. Це добре зараз, ну, є дощ пішов, то тут немає черги, а тут завжди воює черга яка. Аби забезпечити населення, у місті організували більше 70 пунктів видачі води, пробурили свердловини. На це з міського бюджету витратили 3,5 мільйона гривень. Додатково на 2 мільйони закупили бутильовано. Нагальні потреби у воді закриті, переконують чиновники. Марганчани ж попри труднощі рук не опускають. Воду возять і не шкодують ані сил, ані води на консервацію. Віктор жартує. Зима спитає, що влітку робили. Ми ж плануємо жити далі. Тому будемо консервувати, будемо маринувати, будемо квасити, будемо все робити. Так що по-любому. Тільки того, що на плечі важко тягати це все діло. У міськраді Марганця мають оптимістичні прогнози. Вже наприкінці серпня планують запустити централізоване водопостачання. Вже за кілька тижнів завершиться будівництво водогону з Миколаївського водосховища. Щоправда, говорить міський голова Геннадій Боровик, вода там буде лише технічна. Вартість проєкту – 90 мільйонів гривень. Фінансування з обласного та державного бюджетів. 3 насоси входить, які ми на 7,5 кілометрів будемо подавати технічну воду, яка буде доочищатися у нас на нашому городоканалі. Розчети зроблені повністю на Томаковку, на Мирову, на ОТГ Томаковки, на Мирові, на нашу Марганецьку територіальну громаду. Це труба 500, яка буде повністю забезпечувати ці 3 громади. Питну воду має забезпечити будівництво масштабного трубопроводу, який тягнуть із Запоріжжя. Поки строки завершення та здачі в експлуатацію не поспішають називати. Нікопольський район щодня під обстрілом. Темпи будівництва залежать і від безпекової ситуації. З Дніпропетровської області Олена Медлюк, Ігор Листовець. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.